Одними із основних на порядку денному стали питання виплати зарплати працівникам бюджетних та комунальних установ Хмельницького у переддень Нового року. Зокрема, міські обранці заслухали звіт головного фінансиста міста про виконання бюджету. На сьогодні існує перевиконання бюджету, яке між тим ми не можемо використати, тому що кошти перевиконання стягуються в оплату середньострокових позик і заборгували на сьогодні 49 мільйонів гривень. Отже, це перевиконання у звіті, а скористатися ним на сьогодні неможливо. Внесли зміни на суму дотацій з обласного бюджету та пробачили борг електротрансу, що дасть змогу виплатити зарплати бюджетникам і комунальникам. Ми заміняємо одне дохідне джерело іншим для того, щоб забезпечити реальними доходами виплату заробітної плати. Окрім цього, міські обранці проголосували за призначення двох заступників міського голови – Андрія Капури, який куруватиме будівельну галузь, та Ольги Мярковської, котра очолить економічний блок. На переконання секретаря Хмельницької міської ради Костянтина Чернилевського, поява нових особистостей на вакантних посадах заступників наразі є доречною. Я думаю, що буде матеріальна користь заступників буде. Депутати кандидатури заступників у режимі таємного голосування схвалили, однак із застереженнями. Якщо через півгоду, як говорять, а восени не там, то пропонують покинути, краще ці гроші направити тих же дітей кормити в школі. Також на сесії міські обранці традиційно врегулювали низку земельних питань та питань оренди і користування комунальним майном. А ще внесли зміни до програми розвитку Хмельницького, затвердили персональні стипендії митцям та матеріальну допомогу для нужденних громадян обласного центру.